І знов до України. Допоможи собі сам, якщо держава не може або не хоче. Рік родина Савченків, що з 10 дітьми під звуки пострілів втекла зі Сніжного на Донеччині до Хмельницького. Летичева мешкає у монастирі. Сплять по двоє на ліжках. І єдина їх мрія – власний будинок. Від держави допомоги немає, тож почали бутуватися самотужки. Спонсорів шукають, де можуть. І вже розуміють, ще одну зиму їм, схоже, доведеться поневірятися. Історія вимушених переселенців за 8 секунд. Вони начебто мали би мріяти про іграшки, та вже змалечку знають ціну миру і даху над головою. Рік тому ця багатодітна родина тікала від обстрілів зі Сніжного Донецької області. Оселилися в Летичеві, це Хмельниччина. От тільки знайти житло для 12 людей виявилося справою непростою. Їхньою оселею став місцевий монастир. Немає криші над головою, як зима йде, як в них багато дітей, то як по-іншому можна зробити? Я думаю, що це не тільки справа віри, але просто як ми люди, то ми для того, щоб допомагати один одному. Проте, аби виспатись не йшлося, бо ночували по двоє на вузьких ліжках. Раді були і такому, але розуміли, довго так не витримають. Районна рада дала сім'ї грошей – 40 тисяч гривень. Та на таку матеріальну допомогу будинку не купити. Єдине, на що спромоглися переселенці – придбати землю і почати будівництво. Як-то під'їжджає один, ну, він хазяїн магазина хозяйственного. Говорит, Николай, а что, как ты смотришь на это? Зайди, говорит, в магазин. Я говорю, а что? Ну, я тебе, ну, надо сместитель тебе, ну, да, я дам. Та вони точно знають, не вижили б, якби не сусіди, бо ті допомагали хто чим міг – будівельними матеріалами і навіть їжею. Купили посуд, вилки, ложки, чашки купили. І що я хочу ще сказати? Ця сім'я, вони працювали як мурахи ціле літо, ця в'ючиться гніздечко. Якби таких більше людей було, як Тетяна і Микола Савченки, світ був би добріший. Не було би, може б, і не було б війни. За 4 місяці на одній із летичівських вулиць виріс справжній маєток. Тетяна і Микола Савченки досі не вірять, що їм вдалося після стількох оббивань порогів спонсорів побудувати для своїх дітей дім. 7-річна Оля вже потайки намріяла. Хоче, аби в кімнаті було багато тюльпанів. Я хочу собі таку велику кімнату з Поліною спати там і гратися, ну, в куколки, там, в ігрушки в різні. Аби заїхати в будинок, родині потрібно ще зробити опалення, постелити підлогу та встановити двері. Зараз у нас вже є цей будинок свій, от зараз. Кому звертатися, я навіть не знаю. Окна, двері, отоплення, покрити поли. Надіжда. Чесно, думаю, що хтось услышить. Усіх, хто допомагає у будівництві, сім'я обіцяє запросити на новосілля. От тільки чиновників на святі, скоріш за все, не буде. На допомогу влади переселенці не особливо розраховують, бо останнім часом чули лише відмовки. Інна Жмот, Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрій, Факти, ICTV.